межах Смілянської дитячої школи мистецтв учні 2 та 4 класу підготували роботи в нетрадиційній техніці живопису кляксографія. Кляксографія – це така техніка, в якій основа лежить в кляксі, в плямах. Клякси видуваємо соломинками, можна ручку, наприклад, розкрутити кулькову звичайну. Фарба робиться рідкою для того, щоб можна було спокійно її видати. Але хочеться, щоб це таки вона була яскрава, то краще брати акварель, тому що акварель можна розбавити до дуже світлого тону і в результаті отримати на світлі вже плями, ложити вже більш яскравіші, насиченіші, таким чином передати вже об'єм. Тобто зробити роботу більш складніше, більш вже художнім, більш витвором. Естетичнішим. Ну і можна також і акріл, і гуаш використовувати. Ну вже їх тоді, звісно, ми розбавляємо теж до рідкого стану. Акріл, він теж водорозчинний і, до речі, дуже теж яскравий. Гуаш, вона навпаки пастозна, але от, наприклад, є теж, бувають такі всякі ляпи в роботі, коли їх хочеться десь не туди трошки подули. Щоб підправити, використовуємо білу фарбу, ну і чорну, наприклад, для того, щоб додати в інший колір і зробити більш контрастність. Взагалі, така техніка, вона не нова, багато використовують її психологи в своїй роботі і для маленьких діток, дошкільнят, але ж там зазвичай береться, просто видувається спочатку пляма, а потім до неї додаються вже якісь елементи, щоб додати якісь до цієї плями, ну, більш зробити якісь, конкретизувати зображення, там, що дитина хоче. Тобто таким чином діти і уяви розвивають, і легені розробляються при цьому. Якщо ми вже, наприклад, у нас вже дітки старшенькі, то ми, звісно, вже брали сюжет, ми будували вже зображення і вже відштовхуючись від побудови, вже наносили відповідну фарбу. Плями можна наносити в цілому на зображення і роздувати в сторони, а можна ж, наприклад, якщо нам треба конкретно якийсь контур, око, наприклад, там носик, ми промальовуємо це все пензликом. Пензликом теж можна не обов'язково рівну лінію, щоб воно ну, підтримати цю техніку, щоб вона була така більш нерівна, то так само пензликом потрібно ці нерівності лінії і створювати. Ну і потім, звісно, крутимо листок, крутимо так, щоб можна було подути від себе і дуємо легенько, для того, щоб відштовхнути цю, не так, що це, тобто, тут треба ще відчувати, з якою силою, куди ти це. Тобто постійно потрібно процес цей контролювати, щоб злагоджено і осмислено працювати в роботі. Нетрадиційні техніки подобаються дітям. Ми зараз, наприклад, працюємо з сіллю теж, тобто в акварель додаємо поверх зображення сіль теж, вона по-своєму цікаво виглядає, коли висохші кристалики. Ну, технік багато різних і в планах ще теж не одну використати. Дітям подобається, ну і хотілося, звісно, якихось кольорових таких бар принести. І при цьому, я ж кажу, ці всі роботи, техніка не складна, розвиває дуже уяву. Тобто дитина, да, настраюється, може відштовхнутися від того, тому що результат може бути непередбачуваний.